Вітаю. Тема сьогоднішнього уроку Західноукраїнські землі у складі Польщі. План. Українське національно-демократичне Об'єднання. Другий пункт. Український націоналізм. І останній пункт плану Організація Українських націоналістів. До складу Польщі. Входили Західна Волинь, Полісся, Холмщина, Підляща. Як ви пам'ятаєте, від 1919 року Рада послів е, тимчасово надала східну Галичину е, Польщі. Українці складали найбільшу національну меншину багатонаціональної Польщі е, більше 17% від усього населення Польщі були українці. У 1923 році, коли Рада послів остаточно передала Східну Галичину до складу Польщі, урядові кола заборонили називати край Східна Галичина або Західна Україна. Ці землі стали називатися Східними Кресами. Внутрішня політика Польщі була направлена на поглинення східних кресів. Та полонізацію непольського населення. На українських землях здійснювалася політика осадництва. Якщо ви подивитеся на карту, то побачите східну частину Галичини або називалась Західна Україна після 23-го року це східні креси, які необхідно було полонізувати. Що ж таке осадництво? Для того, щоб зрозуміти це, давайте подивимося документ Польське осадництво на Волині та Поліссі у 1929 році. На північноукраїнських землях, зокрема на Волині та Поліссі, протягом перших п'яти років після прилучення тих земель до Польщі осаджено, тобто оселилися там жити. 8 тисяч родин військових осадників. Дано їм найкращі землі від 20 до 80 гектарів. Дістали осадники і дерево на відбудову, і грошей чимало. Осадництво з одного боку мало бути опорою реакції та фашизму. Не допускаючи розвитку як соціального, так і національного самоусвідомлення місцевого населення, тобто українців, і створювало в кожну хвилину військові кадри на випадок соціальних чи національних заворушень. З другого боку, обов'язком осадництва була колонізація українських земель. Які політичні сили діяли в Польщі? Легально були і нелегально. В супереч політиці урядових кіл, суспільно-політичне життя було територіально єдиним. Тобто українці, які проживали в різних куточках Західної України, все-таки підтримували тісні економічні, політичні і культурні стосунки. Населення краю підтримувало в основному декілька політичних сил: центристи, які представлені були українським національно-демократичним об'єднанням УНДО, далі націоналістів Організація українських націоналістів, і комуністів, Комуністична партія Західної України. Українське національно демократичне об'єднання у 1925 році було утворене і мало на меті, діючи легально, утворення та розбудову єдиного національного фронту боротьби за самостійну і соборну Україну. Польські політичні сили вбачали розв'язання українського питання в наданні українським. Українцям національно-культурної автономії. Але якщо ви згадаєте, що в 1923 році Рада послів дала дозвіл на входження східної Галичини до складу Польщі за умови автономії, ну як бачите, це не здійснилося. Перед нами Василь Мудрий, віце-маршалок польського Сейму. Справа в тому, член Ундо, справа в тому, що представники українського національно-демократичного об'єднання і панів Нікола Польщі прийшли до висновку до співпраці за умови припинення польською владою антиукраїнської політики. А представники Ундо не будуть вести антиурядову політику. У 1920 році у Празі було створено українську військову організацію. Уво. Її керівником став Євген Коновалець. Мета – підпільна діяльність і збройна боротьба проти польської окупації. Але незабаром дуже багато членів цієї організації УВО зневірилися у таких терористичних методах боротьби і вийшли із її складу. У 1929 році у Відні була утворена Організація українських націоналістів ОУН на чолі з Євгеном Коновальцем. Ідеологією ОУН був інтегральний. Тобто чинний або дієвий націоналізм одним з ідеологів організації українського націоналізму був Дмитро Донцов, який вважав, що попередні духовні лідери, мається на увазі Українська Революція були демократично м'якотілими. А тому. Треба було досягати своєї мети, не дивлячись на те, якими засобами це робиться. От перед вами Дмитро Донцов, ідеолог інтегрального націоналізму. Він своєю теорією, доктриною утверджував права українського народу на власну державність. Що ж передбачала програма? Організації українських націоналістів. Встановлення диктатури націоналістичної партії, на чолі з верховним провідником, який би мав необмежену владу. Далі неможливість існування інших політичних партій. Відокремлення церкви від держави. Абсолютною цінністю являлася нація, а найвищою метою українська. Незалежна держава. Ви можете запитати, чому була диктатура націоналістичної партії? Якщо ви згадаєте, що справа була, відбувалася у 29 му початку 30-х років, то в Європі формувалися держави з тоталітарними режимами. Тому це цілком виправдано на той час. І третьою політичною силою, яка мала немало прихильників, була комуністична партія. Вона діяла від 1919 року у східній Галичині. У 1923 році була переіменована на комуністичну партію Західної України. Мета приєднання до Української Соціалістичної Радянської Республіки. Вважали, що соціалістична революція єдиний засіб. Національного визволення у 1926 році для того, щоб підсилити діяльність Комуністичної партії, було утворено об'єднання Сельроб. У 1927 році Комуністична партія Західної України увійшла до складу Компартії Польщі. Але вже в 1938 році Комуністичним інтернаціоналом була розпущена. Компартія Польщі, а значить і Західної України. В якому ж економічному становищі знаходилися Польща та українські землі? Перш за все, ми говоримо про економічну занедбаність західноукраїнських земель. Розвивалися сировинні галузі, нафтозокеритна, лісова, переробка продукції сільського господарства. Більшість найманих працівників працювали в сільському господарстві. Основна частина господарств була неприбутковою. Світова економічна криза, яка розпочалася в 28 році, руйнівно позначилася на рівні робітників та селян і призвела до масової еміграції українців. Підводячи підсумки, акцентуємо вашу увагу на слідуючих моментах. Польська політика асиміляції національних меншин Призвела до загострення міжнаціональних відносин. Антиукраїнська політика польської влади підривала позиції центристських сил і сприяла підвищенню авторитету радикальних партій, які діяли в нелегальних умовах. Найголовнішим чинником у суспільно-політичному житті став український націоналізм. Дякую за увагу! До зустрічі.